12 порушень зафіксували під час ЗНО з української мови та літератури на Кіровоградщині. Технологічну перерву, тобто обстеження металодетектором на предмет наявності заборонених речей, провели на всіх 31 пункті, що працювали в області. Учасників тестувань знайшли 11 телефонів та акумулятор для телефона. Про це розповіла завідувач лабораторії ЗНО обласного інституту після дипломної освіти Ліна Бутенко. На ось цьому пункті тестувань у 26-й Кропивницькій школі порушень не виявили. Після завершення всі учасники отримали чернетки сертифікаційних робіт і взялися порівнювати, хто як відповів на запитання. Ось так виглядає чернетка творчої роботи Олександри Бессонової. Ми звіряємо відповіді одна з одної. Що? Щоб знати приблизно, у кого правильно, у кого ні. Тут, до речі, всі відповіді у кожного по-різному і не совпадають. Ну, тобто, порядок дій. Обшук металодетекторами пройшов доволі весело, тому що перевіряли всіх тільки спереду, одного мене спереду і ззаду. Ну, було весело. Детектор не пищав, ні в кого нічого не знайшли. Всі діти були цілком чисті і задоволені тим, що в них нічого не знайшли.